Заслужений вчитель України з Хуста Микола Дронь про важливість інформатики в школах. Страждали і водії, і пішоходи. Чи змінилася ситуація в центрі Ужгорода після встановлення антипаркувальних стовпчиків? Дар життя понад усі обставини. В Ужгороді організували семінар про роль сім'ї та гострі проблеми із народжуваністю. Загадкова переправа овіяна легендами. Скільки насправді років Стричавському мосту на Великоберезнянщині? Вітаю! На календарі останній передзимовий день, 30 листопада, в студії Інна Ребриш, і далі тільки про головні події. Починаємо з коронавірусної картини. За останню добу на Закарпатті занедужало більше 360 краян. Медики зафіксували 10 летальних випадків. За 30 листопада провели майже 900 досліджень методом ПЛР. Найбільше підтверджених випадків фіксують у Ужгороді, Мукачеві, на Перечинщині, Іршавщині та Виноградівщині. Нестабільна ситуація. У Закарпатській ОДА розповіли про нові обмеження в області. Сьогодні у Ужгороді відбувся брифінг щодо запровадження нових карантинних обмежень в країні, зокрема для невакцинованих людей у жовтій зоні. До нових правил відповідно входитимуть заборона роботи освітніх закладів, де менше 100% вакцинованих осіб, та проведення масових заходів. Згідно з новими обмеженнями, також потрібно, щоб всі працівники та відвідувачі інших закладів мали хоча б один з документів про вакцинацію, антиген або одужання від ковіду. Роботу освітніх закладів дозволять при умові 100% вакцинації працівників і заборонять працювати освітянам та учням, де на самоізоляції перебуває більше половини співробітників. Також до цього списку входить заборона проведення масових заходів. Нові карантинні обмеження не торкнуться тих осіб, які мають відповідні документи, запевнив на брифінгу виконуючий обов'язки голови Закарпатської ОДА Петро Добромільський. Всі обмеження, передбачені жовтим рівнем, не будуть діяти, якщо всі працівники та відвідувачі матимуть хоча б один із таких документів, це як жовтий сертифікат або паперова довідка відповідного взірця, які чинні 30 днів. Це зелений ковід-сертифікат, дія якого є 365 днів. Це і міжнародне свідоцтво про вакцинацію, яке дійсно 365 днів. Іноземний ковід-сертифікат про щеплення вакцинами, дозволеними ВОЗ, який теж діє 365 днів. Негативний результат ПЛР або експрес-тест на визначення антигену, який діє 72 години. Сертифікат про одужання від COVID-19 чинний 105 днів із дати встановлення діагнозу. Наразі спроможність вакцинальної мережі достатня. В залишку залишилось більше сотні тисяч доз вакцини. Незважаючи на це, оцінюючи динаміку щеплення, минулого тижня помітне суттєве зниження. Виконано більше 20 тисяч щеплень. Однак ще є значна кількість професійних категорій, які повинні вакцинуватись, щоб бути допущеними до виконання своїх обов'язків. Додалися певні інші професійні категорії щеплення від COVID-19, для яких є обов'язковим, тобто крім освітян і органів центральної влади, обласних державних адміністрацій, наразі сюди додалися підприємства, установи і організації, котрі належать до сфери управління центральних органів виконавчої влади. Сюди належать установи і заклади, котрі надають послуги, здійснюючи соціальний захист і реабілітацію, а також об'єкти підприємства, котрі є стратегічно важливими. На брифінгу спікери наголосили, зараз тільки вакцинація дасть можливість повністю забезпечити життєдіяльність області. І громадяни мають усвідомлювати, тільки такими заходами ми зможемо перебороти пандемію. Патрульні розшукали водійку, яка вчинила ДТП і зникла з місця події неподалік Мукачева. За словами правоохоронців, водій, рухаючись зі сторони Ужгорода і повертаючи у бік села Бенедиківці, відчув сильний удар. Від поштовху автівку відкинуло на зустрічну смугу, а порушник на автомобілі «Шкода» покинув місце події. Патрульні переглянули відео з камер спостереження і встановили номерний знак авто та його власницю. Жінка зізналася у вчиненні автопригоди, але пояснити, чому втекла з місця події, не змогла.
Ще один водій-втікач попався в Ужгороді. Там на вулиці Джамбула інспектори помітили автомобіль «Шевролет», водій якого порушив правила дорожнього руху. Охоронці порядку сповістили йому про вимогу зупинитися, але керманич не відреагував. Поліцейські рушили за ним і впродовж погоні подавали вимогу про зупинку, але водій уперто ігнорував спецсигнали. Втекти від патрульних та уникнути відповідальності чоловікові не вдалося. Інспектори зупинили його на вулиці Макаренка. Під час спілкування у нього помітили ознаки алкогольного сп'яніння, але він відмовився від проходження огляду. Менше тижня тому у центральній частині Ужгорода встановили пластикові антипаркувальні стовпчики. Раніше на цих узбіччях можна було помітити велику кількість припаркованих автівок, які неабияк ускладнювали проїзд. Найбільше від цього страждав громадський транспорт. Та чи змінилася ситуація після встановлення стовпчиків та чи розвантажився проїзд в центральній частині міста? Станіслав Кузьма докладніше. Відрізок дороги від площі Поштової до Курятовича можна вважати одним із найбільш складних та небезпечних у центральній частині Ужгорода. Ще донедавна тут на узбіччях по обидва боки водії масово паркували свої авто і тим самим створювали дискомфорт іншим керманичам та пішоходам. Вихід у міській раді знайшли. Встановили антипаркувальні стовпчики, аби перш за все дати зелене світло громадському транспорту. У нас був діючий 20-й маршрут, у який було внесено корекція по його руху через те, що центральною частиною міста було неможливо проїхати. Зараз, після встановлення антипаркувальних стовпчиків, цей маршрут може проїжджати безпосередньо біля приміщення Ужгородської міської ради. Громадяни мають можливість дістатися прямо під двері ЦНАПу. Також у нас додався зараз 22-й ще маршрут, на якому дотепер не було автобусів. Тому під цей маршрут виникла така нагальна необхідність, плюс ми вирішили відмінити корекцію по старому маршруту 20-му, який рухався вулицею Собранецькою. І було прийнято рішення встановити антипаркувальні стовпці. Незважаючи на це, недобросовісні водії не звертають увагу на заборону. Вони паркують автівку прямо біля стовпчиків. Деякі навіть вирвали перепону з бруківки. І таксисту одразу звільнилося місце. Ужгородці запевняють, антипаркувальні стовпчики не всім стануть на заваді. Просто за порушення потрібно штрафувати. Ну, я сумніваюся, що вони це будуть додержувати того. За чого? А тому що наші водителі то не такі, як казати, несовісні. Да, на зупинках вон, навіть є от ті полоси жовті, і то ставлять, показує йому, чого ти тут стоїш. Бачиш, я серед дороги висаджую людей, йому байдуже. Не мають вони бути для ужгородця, я так рахую, чесно говоря. Вони всі мають знати, що тут не можна ставати, тут є ж знаки. Є знаки, вже століттями є знаки. Да, ні? Бачите, люди не звертають на то уваги. Та не можеш так не звертати уваги, то що рівень інтелекту упав настільки, так отупіли люди за часів України. Зайві дамочка світленька, скажімо так, у родинну кубаску і не дав. Вона кинула машину і все, і навіть поліція не штрафує. Поки люди це не зрозуміють, нічого не допоможе. Бачите, вже виривають там, вже. Так що навряд чи допоможе. Ну, то пробують, а пробувати треба. Це привчає до якогось порядку, тому що тут, що було до того, до стовпчиків, це взагалі жах, тут не можна було проїхати, ставили хто як. Та і зараз ставлять просто. Нема покарання за всі ці речі. Якщо б тут постійно чергували якісь служби, які повинні за це відповідати. Ми ж не йдемо якимось своїм шляхом. Наприклад, самі людні, що по людях і по машинах міста Європи, там давно вже в центрі міста всі ці стовпчики є, але ж там за цим дивляться і за це карають. Тим часом у центральній частині Ужгорода на деяких вулицях вже обмежувачі руху повноцінно виконують свою функцію. Тут менше паркуються на тротуарах і не заважають пішоходам. Тож антипаркувальні стовпчики надалі встановлюватимуть на проблемних ділянках. Затримали трьох турків, які хотіли незаконно потрапити до ЄС. Військовослужбовці відділу Новоселиця Чопського загону виявили трьох іноземців, які мали на меті незаконно потрапити з України до Словаччини. Про перебування невідомих поблизу держрубежу прикордонників сповістив сигналізаційний пристрій. У районі спрацювання одразу вислали групу реагування з розшуковою собакою. Ділянку кордону посилили додатковими нарядами. У ході пошуків виявили двох чоловіків, які прямували в бік кордону. Їх затримали і продовжили перевірку місцевості. Згодом військовослужбовцям вдалося затримати ще одного правопорушника.
накоїв біди в столиці, а попався у селі на Мукачівщині. 27-річний мешканець Рудникової Гути розшукувався за підозрою у вчиненні хуліганства оперативниками Києва. Щоб уникнути покарання, фігурант вирішив сховатися на Закарпатті. Однак поліцейські сваляви під час відпрацювання у селі Поляна затримали зловмисника та помістили до ізолятора тимчасового тримання. Наразі його передали ініціаторам розшуку, щоб він поніс законне покарання за скоєне. Педагог, на рахунку якого 35 років стажу, десятки учнів-призерів різних рівнів та заслужений вчитель України. Микола Дронь – вчитель інформатики Хуської гімназії-інтернату, який вважає свою дисципліну надважливою. Поза як без її вивчення не обходиться сьогодні опанування жодної професії. Наша знімальна група навідалась на шкільний урок до Миколи Федоровича та дізналася, що для нього найскладніше у професії вчителя та як знаходить підхід до учнів, які вражають блискавичними результатами. Микола Дронь – хуський педагог, заслужений вчитель України, який виховав десятки переможців всеукраїнських олімпіад. Лише за останні 5 років він підготував 29 призерів обласного етапу. 7 разів вихованці педагога ставали переможцями 4-го етапу всеукраїнських учнівських олімпіад. Вчитель інформатики Хуської гімназії-інтернату каже, недарма вже більше 35 років присвятив себе педагогіці. Я, значить, працював програмістом. І в свій час, значить, коли починалася інформатика в школі, мені запропонували перейти навіть не в школу, а тоді це був учкомбінат, учбовий комбінат, де там був встановлений комп'ютерний клас. Я допомагав його встановлювати, і там тоді навчалися учні всіх шкіл Хуста, ну і деяких, значить, сіл Хуського району. Так я опинився в школі, ну і з того часу робота мені подобається. Микола Федорович каже, у вік сучасних технологій інформатика стала невід'ємним атрибутом життя. Її опанування вкрай важливе, як і вміння привити школярам любов та бажання до вивчення нелегкого предмету. Учні із задоволенням відвідують уроки улюбленого вчителя. Дуже цікаво, постійно нові теми, постійно дізнаємось щось нове. Зараз в нас теми по програмуванню, і ми постійно дізнаємося щось нове. Загалом мені цікава інформатика тим, що я хотів би створити свої проекти. IT-фахівця на сьогоднішній день потрібно готувати з школи. Справа в тому, що часи помінялися, і значить, якщо учень не оволодів основами IT-спеціальності в школі, то потім йому в вузі надзвичайно важко. Найважливіше в професії вчителя, вважає Микола Федорович, любити свій предмет. Тільки тоді обраний фах приноситиме задоволення, а учні будуть активно вивчати дисципліну, самовдосконалюватись і отримувати безцінний багаж знань. Найважче в професії – це навчити вчитися. Тобто зацікавити учня. Це самий основний етап – це зацікавити учня. Його учні активно змагаються і перемагають у багатьох конкурсах, турнірах і змаганнях. Микола Федорович налагодив активну співпрацю із інформаційним факультетом УЖНУ. Разом проводимо змагання, разом готуємося до змагань, причому залучаються кращі студенти, бувші учні нашої школи. Другий вид співпраці – це літня школа з програмування. Вже от цього року, наприклад, вже відбулася четверта, вона вже всеукраїнська стала. Аби учні показували високі результати і добре засвоювали предмет, їх потрібно мотивувати. Відтак, через заохочення школярів до участі в змаганнях різних рівнів, як вважає Микола Федорович, вони вміло демонструють високі здобутки. Місія любові. В Ужгороді організували сімейний семінар за участю різнопрофільних фахівців. Значним акцентом заходу стало сучасне місце сім'ї в соціумі та її гострі проблеми з народження і виховання дітей. Духовні отці, медики і небайдужі віряни в обговоренні підкреслили – дар життя понад усі обставини. Дітей у них поки семеро. Отцю Георгію та матушці Тетяні всього по 35. Але вони бажають мати ще більше маленьких членів родини. Багатодітна сім'я Барна зі Свалявської громади завітала на сімейний семінар в Ужгород, аби поділитись секретами щасливого життя
разом. Ну, страшно було, напевно, з першої дитини. То, як кожна молода сім'я, ще немає досвіду, ще немає повного розуміння, як дитину виховувати, як з дитиною поводитися і так далі. А вже поступово далі, я думаю, ну, саме собою все приходить, і досвід, і що головне, думаю, розуміння. Ну, а там іще підсилюється терпіння. Буває, що змучена, але ті 5 хвилин відпочинку компенсують ту втому. І коли є надійна підтримка, так як батюшка обоюдна підтримка, то все налагоджується. Місія любові – роль та перспективи традиційних сімейних цінностей в українському суспільстві. Тема третього щорічного семінару від проекту «Я хочу жити». Православні волонтери пропагують народження немовлят і зараджують скоєнню абортів. Особливо тими жінками, які залишились сам на сам у нелегких обставинах. Пам'ятаю, одна мамочка, вона говорить, ну ви розумієте, у мене і роботи та нету, і жити та негде. Я говорю, а давай ми поговоримо, може би ти при дитячому домі би устроїлась би на роботу. То і там би і жила, і була б возле ребенка, як поміняється ситуація, і забрала б його, що ви думаєте, вона так і зробила. Через 7 місяців вона змогла забрати ребенка, тому що у неї з'явилася хороша соціальна основа для цього. Я призиваю всіх, не вбивайте дітей. Лікарі підтримують ініціативу церковного сімейно-соціального проекту, адже розуміють, любов подружжя, яке виховує дітей, рушійна сила позитивних змін, які можуть відбутися у суспільстві. Суть всього того, що ми хочемо донести до наших краян, до наших вірників, це те, що в основі любої сім'ї лежить любов, велика любов, любов один до одного, любов до своїх діток. І та любов може компенсувати всі нестатки матеріальні, ця любов може компенсувати всі ті незгоди, які відбуваються навколо нас в суспільстві. Ця любов є єдине, що пронесуть потім ті дітки через все своє життя. Любов до своїх батьків, любов до своїх братів, до своїх сестер, любов до тих людей, які оточують нас. Церква, організовуючи просвітницькі заходи, не просто констатує, що аборт – це гріх, а в силу своїх можливостей хоче підтримати і запевнити – вихід із ситуації є завжди. Відтак і життю мільйонів маленьких дітей бути. Не можна забирати життя, Богом дароване, не можна вбивати свою дитину, тому що це є найтягчайшим гріхом, як і в очах Божих, як в очах Церкви Христової, так і просто це гріх проти людства, проти людини. Тим більше людина, яка є кров'ю і плоттю своєї матері, яка, на превеликий жаль, йде в лікарню, де створюється гріх великі дітовбивства. Якщо якимось чином сім'я неблагополучна або будь-яка не зможе виховати дитину, є заклади, є сім'ї, які з великою радістю будуть щасливі, цю дитиночку зможуть виховати, дати частину велику свого тепла. Останній день осені, а на Закарпатті вже активно сніжить. Напередодні ввечері всі основні перевали Закарпаття засипало мокрим снігом. Він випав на Торунському, Яблуницькому, Абранському та Латірському, також Синевирському, Воловецькому і Подобовицькому перевалах. Про це повідомляють у службі місцевих автодоріг Закарпаття та додають, оперативно реагують на погодні зміни. Снігоочисна техніка підрядних організацій розчистила дороги та підсипала проти ожеледними матеріалами. Утім, покриття мокре, тож будьте обережними на дорозі та дотримуйтесь безпечної відстані. Стричавський міст і його легенди. У Великому Березному на Ужгородщині через Стричавський потік пролягає кам'яна аркова переправа. Про міст шириться чимало легенд і чуток. Хтось думає, що йому вже півстоліття, а дехто чув про те, що він став осередком для фізичних втіх. Туризмознавці та місцеві мають власні версії тернистої історії мосту. Їх розповімо і вам. Загадкова історична пам'ятка – Стричавський міст. Про нього йдеться чимало легенд. Утім, унікальний він саме тим, що збудований повністю із каменю. Цей камінь, до речі, піщаної породи. А сам Стричавський міст пролягає через одноіменний потік. Тут і територія масового відпочинку. Камінь взяли за будівельну основу переправи. Таке практичне рішення обґрунтовано тим, що він витримує більше навантаження. Стричавський міст широкий та має аркову форму. Наразі його намагаються врятувати від руйнації.
Руйнація почалась тут знизу. Причина руйнації – дерева. Тут було дерево, тут декілька дерев було, які руйнували саме цей міст. Тут була діра десь метр, може, ну, десь метр, а наверху почти півтора метра, що вже машини навіть могли навіть впасти. Він цікавий тим, що небагато лишилося у нас в громаді. Що стосується аркових мостів, по-моєму, один. Це така родзинка. А щоб привабити туриста, то треба обов'язково якусь легенду придумати. Хибні легенди навколо Стричавського мосту розлітаються, як гарячі пиріжки. Кажуть, ця територія для любощів закоханих пар. А от щодо його віку також ширяться чутки. Мовляв, йому вже майже півстоліття. Але туризмознавці кажуть, мосту близько сотні років. У більшості він давав розвиток для території зараз вже сусідньої території Словаччини. Да, ось цю сторону він десь комунікував між цією територією Вранської долини і протилежною. Перший його десь будувався, це як для того, що там буде статися залізна дорога, вузька залізна дорога, яка будувалася. Але все ж таки вона потім пішла трошки в сторону, да, так як в більшості це допомагало для того, щоб наші корисні багатства вивозити на територію Європи. Да, різні ліси, це каміння, да, кар'єр. Тож терниста історія кам'яного Стричавського мосту не така вже й тривала. Хоча й звертає на себе увагу. Потенційно переправа може стати атракцією, ба навіть родзинкою Великоберезнянщини. Це все, про що ми хотіли вам розказати. Бажаю тільки гарних новин та на все добре.